Приблизно 100 осіб загинули через пожежі в житловому секторі в цьому році. Найчастіша причина таких трагедій – порушення правил безпеки. Зі стартом опалювального сезону загоряння почастішали, адже в місті ще залишились будинки, де й досі використовують пічне опалення. Саме тому фахівці держслужби із надзвичайних ситуацій регулярно проводять профілактичні рейди. Все, аби нагадати людям вимоги для користування пічками. З димоходу з криші прочищаємо, і потім я тут витрусюю сама, все сама. На протязі усієї зими ви ще чистите димоход разом з печею? Якщо углем топлю, то два рази. А як тільки дровами, то один раз. Навесні геть потрусю і все. Уже зараз грудень, про те, що треба було прочистити димоходи і печі перед опалювальним сезоном, це вже пізно їм про це розповідати, але про те, що на протязі усього опалювального сезону вони повинні дотримуватись правил, дивитися, прочищати, дивитися, щоб не було тріщин. Якщо вони є, то обов'язково треба їх прибирати. Ми бачимо те, що над печами можуть сушити білизну, сушити речі, що також не дозволяється.